Мурал з історією. Витвір мистецтва з'явився на звичайному газовому пункті на проспекті Пушкіна, 75 у Дніпрі. Мета проєкту – привернути увагу суспільства до проблеми сирітства. Що зобразив художник та як це може допомогти – дивіться у нашому сюжеті. Хлопчик та дівчинка на тлі осіннього пейзажу. Перше, що бачиш, проходячи повз музичну школу номер 3. Важко повірити, але ще місяць тому на місці муралу була звичайна сіра стіна газового пункту. Творив арт-об'єкт художник Олексій Бутенко. Починав я, звісно, з головних героїв. Це центр композиції. І тому я вважаю, що йому найбільше треба було приділити уваги. Найбільше часу, мабуть, на них витратив, на цих діточок. Потім плавно йшов сюди, двері я в останню чергу вже малював, потім темну сторону. Ця композиція не просто яскравий малюнок. Через неї митець прагне привернути увагу до проблеми сирітства. В центрі сюжету діти, вони відображують як суспільство. І сюжет розділений на два ймовірних варіанти розвитку суспільства. Так, зліва можна побачити щасливе життя з батьками, а праворуч – повну протилежність. На реалізацію автору знадобилося кілька тижнів роботи та більш ніж 5 літрів фарби. До створення арт-об'єкту долучився і Дніпрогаз. Наша роль була не глобальною. Ми підготували поверхню для нанесення малюнку. Проблема була в тому, щоб підготувати її якісно, аби цей малюнок довготривалий час був збережений і закупили необхідні розхідні матеріали. Яскравий мурал знаходиться між двома школами – музичною та загальноосвітньою. Тому поціновувачів вистачає. 7-річна Олександра каже, зображення не тільки піднімає настрій, але й краще налаштовує на навчання. Дуже красивий, він дуже яркий. І коли йдеш, то тоді ти не плачеш і ти дуже радісний. І прям більше в школу хочеться йти, так? Да? Ми первоклашки, тому коли ми прийшли в сентябрі, тут ще нічого не було. Вот, і за вот ці місяці осінні воно з'явилось, причому так швидко, неожиданно нам понравилось, звісно. Ти йдеш і радуєшся, просто улыбнувся цій картинці. Доповнює проєкт QR-код, розташований під центральним зображенням. Завдяки ньому кожен охочий може легко долучитися до благодійності та допомогти сиротам. Дар'я Пшиніша, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.